У автомобілі їхало подружжя з Хмельниччини. Прямували у Рівненську лікарню. На вулиці Чорновола, при в'їзді в обласний центр зі сторони Здолбунова, водій не впорався з керуванням і в'їхав у дерево. Як так сталося? Я не знаю. Якось все за 2 секунди. Та якось і жінка не пам'ятає, я не пам'ятаю як. Чи все, що сонце засліпило, я не знаю. Удар був доволі сильним, чули його і місцеві мешканці. Вони вже підійшли, то вони вже вийшлося, що вже удар був, підійшли вже люди в дереві, сиділи. Недвижима була, чи то дзвоночник, чи що. Обличчя було все в крові. Пасажири авто вдарились головою об лобове скло. У чоловіка подряпане на лобі, а от його дружину госпіталізували у лікарню. Трошки головою і грудьми. Не сильно. Я ні, а дружині там на лиці будуть шити чуть-чуть. Роман киває на власну необережність. Міскує, що зможе страховка покрити збитки. Тим часом тутешні мешканці на дану ділянку дороги нарікають. Вона заокруглена. Мовляв, аварії не дивина. Автомобілі як не у деревах, то у парканах опиняються. Дуже часто. І взагалі не знаю, до кого звертатися, щоб зробили таке, знаєте, на повороті чи світлофор. Тому що тут в'їжджають в наші ворота постійно, в сусідські ворота, це в дерево, сюди в город. Постійно заїжджають машини напроти хати. Не знаю, до кого це звертатися і що це робити, тому що аварії дуже часто. Аби на даному місці встановити світлофор, потрібно звернутися до працівників ДАІ та місцевого керівництва. Дану заяву мотивувати. А поки ці бюрократичні кроки не зроблені, водіям потрібно бути уважними, адже тільки власна пильність збереже вам життя та здоров'я.